Доброго дня, шановні колеги! Це канал «Історичний вебінар», «Історикал вебінар», його традиційний ведучий Владислав Яценко. Сьогодні у нас, ну, фактично, моя найулюбленіша рубрика «Рання модерна доба», «Гетьманщина». І нашим гостем сьогодні буде професор Ірина Кривошея, доктор історичних наук, Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичина. Тема доповіді – «Бунчукове товариство в Гетьманщині. Міти і реалії». Доброго дня, пані професор, і передаю вам слово. Доброго дня. Сьогодні ми говоримо про бунчукове товариство. Говоримо про ті вузлові питання, вузлові проблеми, які, в принципі, перетворилися в літературі дослідницькій на достатньо усталені міти. І, можливо, сьогодні вдасться трішечки ці міти мені в своїй розповіді десь трішечки подвинути, розвінчати. А ні, ну, значить, так і буде. Отже, бунчукове товариство в Гетьманщині. Ми знаємо добре, що це частина, верхня частина еліта неурядової старшини. І ця еліта неурядової старшини, вона сформувалася на початку 18 століття. Для того, щоб ми могли працювати продуктивно і розуміти, про що йдеться, пропоную на цьому слайді, який перед вами, подивитися на загальну схему, яка, в принципі, уже функціонувала з самого початку появи української козацької держави. Отже, це середина 17 століття. Вся козацька старшина поділялася на урядників і на неурядову старшину, тих, хто перебував тимчасово не на урядах. І от всі старшини козацькі в 17 столітті, вони функціонували, служили зі званням товариш військовий, значний товариш військовий. І фактично це було як своєрідне військове звання. Якщо говорити про юридичне закріплення цього процесу, то його не було. Існувала лише традиція. Ні, прошу повернути назад слайд. Була традиція, яка дозволяла функціонувати різним інституціям, урядовим і неурядовим. І от неурядова старшина, вона, в принципі, була постійно в контакті із урядами, посідаючи їх час від часу. А в часи, коли не посідала ці уряди, служила із різними званнями. Тепер наступний слайд, прошу. Тут якраз ми бачимо визначення неурядової старшини, яке ніби і буде таким рамковим для нас сьогодні. Неурядова старшина – це козацька старшина, яка, перебуваючи певний конкретний момент, не займала уряду, перебувала в запасі, носила звання значного товариша військового, товариша полку чи сотні для 17 століття. У 18 столітті мала чин бунчукового, значкового чи військового товариша, служила з власної маєтності, виконуючи функції, передбачені традиції законом, користувалася всіма пільгами і привілеями свого стану. Прошу наступний слайд. Тут ми бачимо схему, яка дозволяє якраз відштовхнутися від сказаного. Для 17 століття, уже до 80-х років, чітко фіксують документи поділ на полковий рівень і сотенний. На полковому рівні функціонує неурядова старшина зі званнями товариш полку, товариш військовий і товариш значний військовий, і на сотеному рівні із званням товариш сотні. І поступово вже до кінця 80-х, на початок 90-х років, уже більш-менш викристалізовується сутність цього звання, цієї інституції неурядової старшини, закріплюються функції і поступово починає легітимізуватися у вигляді надань універсалів. А на початок 18 століття нарешті усталюється не лише така категорія,
а і назва як бунчукове товариство. Паралельно з ним усталюється і значкове товариство, а військове товариство з'являється лише з початком надань цього чину з 1740 року. Прошу наступний. І ось тут ми звернемося до першого міту, міту про появу бунчукового товариства в часи гетьманування Івана Самойловича. Наступний слайд. Всі документи, пропрацьовані впродовж тривалих років, привели мене до думки достатньо аргументованої про те, що бунчукове товариство з'являється, усталюється як окрема спільнота лише в часи гетьманування Івана Скоропадського. Тільки тоді з'являються чини бунчуковий і значковий товариш. Раніше почала формуватися хіба сутність бунчукового товариства як з верхньої частини неурядової старшини, як еліти неурядової старшини. Для того, щоб пояснити, чому не сформувалася сутність, не було бунчукового товариства в часи не те, що Івана Мазепи, точніше, не те, що в часи Івана Самойловича, а навіть в часи Івана Мазепи, я прошу зараз зосередитись на даному слайді і подивитися на копії універсалів 1685 року. Саме цей знаменитий універсал Івана Самойловича значному товаришу Полтавського полку Прокопу Левинцю та його сину Івану. І було взято за таку ніби як вихідну точку дуже відомим дослідником Левом Кеншевичем, який написав знамениту свою працю «Значне товариство військове». Ця праця надзвичайно цікава, корисна. Кілька її розділів досі залишаються дуже-дуже потрібними, і ніхто більше не зробив, ніж Лев Кеншевич у цій царині. Але коли мова заходить за постання, за час постання бунчукового товариства, Лев Кеншевич, в принципі, не дав остаточної відповіді, коли це товариство постало. Але саме з його праці і виходить впевненість дослідників ранньої модерної доби, української історії цієї доби, про те, що бунчукове товариство постало в часи Івана Самойловича. Отже, що ми маємо? Ми маємо 4 копії на сьогодні знаменитого універсалу Івана Самойловича. Оригінал не зберігся. 4 копії. Перша копія – це копія з Генерального слідства про маєтності Полтавського полку. От саме в ній вказано, що вона знята з оригіналу документу, який є власністю Івана Левинця. І у цій копії вказано, що це універсал про оборону і взяття під бунчук Прокопа Левинця з сином Іваном, і що надається цим універсалом гетьманом Левинцю село Мильці. Друга копія – це процитований Лазаревським адаптованою мовою універсал у його статті «Люди Старої Малоросії Лівінці». Він вказав, що для цитування він взяв копію універсалу 18 століття із своєї бібліотеки, але дати копії не було, він не вказав. Із того, що є в копії, із аналізу деяких зворотів, наприклад, такої форми, як прийняти під бунчук, що її вжив автор, подаючи цей універсал, така формула притаманна діловодству 18 століття, а не 17 століття. Уже виникають питання щодо того, наскільки автентично передано універсал, швидше всього, що Лазаревський не бачив оригіналу ніколи. І дуже цікавий момент, село, яке надається, у цій копії названо Нижні Млини. Ще одна копія, яку аналізував якраз Лев Кеншевич, була опублікована у матеріалах Судієнка. В основному вона збігається з першою копією, яку я згадала. Є тільки певна там мовна різниця в тому, як це подається. І маємо третю версію назви наданого села. Тут уже село називається Нові Млини. І четверта копія
була опублікована у подовженому виданні універсалів українських гетьманів за двома копіями із різних фондів Інституту рукопису, і це копії 19 століття. І тут з'являється четверта назва цього села. Це село Нижнє. Прошу наступний слайд. Чотири копії і чотири різні назви села. Уже одне це змушує нас ставитися з обережністю до копій при їхньому аналізі. Якщо навіть село копіїсти внесли в різних варіантах, то де гарантія, що вони не внесли свого розуміння в деякі терміни звороти? Я з цим стикалася дуже часто, коли аналізувала різноманітні універсали, не тільки бунчуковим, а й значковим товаришам. Наскільки легко копіїсти 18 століття, середини, особливо кінця 18 століття, застосовували, наприклад, термін значковий до документів, коли переписували копії 17 століття. І коли читаєш оригінал того документу, то там прекрасно видно, що там значний, а не значковий. Для них не було різниці. Точно те саме відбувалося і з іншими документами. Дуже цікаво, що різниця між універсалом, між копіями цими не лише в назві села. В останніх копіях відсутня ключова фраза, що ці товариші ходжували в воєнних оказіях під Рементарським Бунчуком. І, відповідно, ми можемо сумніватися щодо змісту цих універсалів, цих копій, і тим більше ставити під сумнів, що він став бунчуковим товаришем, тому що в самому документі ні в одній копії не сказано, що він тепер бунчуковий товариш. Навпаки, він залишався значним товаришем військовим. І всі документи після 1685 року, які я дуже ретельно передивилась, Прокіп Левенець залишався значним товаришем військовим. Ні разу, ніде він не був названий бунчуковим товаришем. Але у цих універсалах є раціональне зерно. І це раціональне зерно відмітив у своїй праці Лев Окіншевич. Він писав, що взяття під оборону, прилучення до числа осіб, які для оздоби поваги ходжували в воєнних оказіях під бунчуком Рементарським, вилучення з-під полкової влади, виведення під генеральне судочинство, все це існувало і до Самойловича, за попередників Івана Самойловича. Тому що українські гетьмани, мабуть, мали за приклад двори, відомих правителям, і розуміли, що для підкреслення величі правителя повинні супроводжувати знатні козаки. І з самого початку так робив Богдан Хмельницький, і так робили його наступники. Це ж не означає, що ті 100 козаків, які супроводжували при оказіях Богдана Хмельницького, були бунчуковим товариством. Нікому в голову не приходить їх так називати. А от із одного єдиного універсалу Івана Самойловича такі висновки зробили дослідники і вперто тримаються такої думки, що це були бунчукові товариші. Ще один універсал Івана Самойловича, який згадується, це універсал взагалі сумнівний, універсал Кандибі Федору, який вже Лев Окіншевич розкритикував і сказав, що він не справжній, що це підробка. Там взагалі з датуванням проблема. Кандиба перейшов і втратив уряди всі у 1674 році на Лівий берег. І саме тоді міг бути взяти під оборону гетьмана Івана Самойловича, а на копії стоїть дата 1670 рік. Цього просто не могло бути. Тому ми можемо спокійно про цей універсал навіть мови не вести. Прошу наступний слайд. Власне, усі інші універсали і Івана Самойловича, і Івана Мазепи, які збереглися, які опубліковані, які доступні в копіях чи оригіналах, ні один із них в 17 столітті і навіть на початку 18-го не містить назви «бунчуковий товариш». Ні в яких документах не згадується в 17 столітті бунчукові товариші як такі, їх просто немає, є значні товариші військові.
Звідсіля можемо робити висновок про те, що Бунчукове товариство як окремий чин і як така група із певними вже привілеями і з підпорядкуванням з'являється лише в часи гетьманування Івана Скоропадського. Бунчуковий товариш – це значний товариш військовий, який служить у сталому чині під Бунчуком, вписувався до компуту Бунчукового товариства, чим юридично визначалось призначення, підпорядковувався судово-адміністративно гетьманою центральним установам і виконував обумовлені традиції обов'язки, мав привілеї, характерні для еліти старшинського прошарку. Кількість бунчукових товаришів в перших компутах часів Івана Скоропадського, яка була близькою до 100 осіб, зайвий раз вказує, що ця спільнота походить з того давнього гетьманського почту в 100 значних козаків, які відомі з часів Богдана Хмельницького. Наступний слайд. В 17 столітті значне товариство не на урядах, його число було десь від 150 до 300 осіб. На початок 18 століття це число сягнуло уже 500 осіб. У 17 столітті для служби при гетьмані перебувало постійно 8-12 значних товаришів військових, і їх називають у документах гетьманськими дворянами. У них у всіх фіксується звання «значний товариш військовий» або «військовий товариш». Чітко фіксується, наприклад, що в такому званні Іван Мазепа служив при гетьмані Івану Самойловичу, виконував всі доручення. Новий чин «бунчуковий товариш» формується саме тоді, коли служба під гетьманським бунчуком для більшого числа, близько 100 осіб, переходить на стабільну основу. Назва «бунчуковий товариш» усталюється впродовж перших двох десятиліть 18 століття. Прошу наступний слайд. Яким чином відбувається підпорядкування і, скажімо, набуття статусу бунчукового, підпорядкування генеральне, гетьман приймає під бунчук і, відповідно, підкоряється насамперед гетьману і підпадають під гетьманський суд, а в часи, коли гетьман тимчасово не обирався під суд центральних інституцій. Призначення теж відбувалось центральними інституціями. Основне, що потрібно було на початку для того, щоб стати бунчуковим товаришем, це вписування до компуту бунчукових товаришів. Надання перших універсалів на чин бунчукового товариша було лише з 20-х років фіксуються такі універсали. Перші патенти починають надаватися лише в часи, коли на це звернула увагу російська влада і вимагала, щоб всі бунчукові товариші були не лише вписані до компуту, а й отримали патенти чи універсали на звання. Відбувалося це в 30-х роках. Причому бунчукове товариство зовсім не поспішало отримати ці патенти. Їх ледь не силою змушували їх отримати. І от що цікаво, вони намагалися показати, що в принципі їхній статус, він доволі таки стабільний, тому що за попередніх гетьманів, як писали і Яків Маркович, і Скоропадський, і інші бунчукові товариші, головним було, щоб тебе вписали до компуту бунчукових товаришів, а ніяких патентів і універсалів на звання гетьмани нам не видавали. І от 34-й, 35-й, 36-й рік більшість бунчукових товаришів активно почали отримувати такі патенти і універсали на даний чин, тому що їх під загрозою вписування до значкового товариства і відправлення у похід під вже в такому чині змусили це зробити. Вони дуже довго на це не згоджувалися. Не згоджувалися ніби як легалізуватися, хоча вони вписані всі були в компути.
Після 1764 року Бунчукове товариство підпадає під підпорядкування другій малоросійській колегії, судиться в Земському підкоморському суді і в Генеральному військовому суді як апеляційному суді такої другої інстанції. Перед вами на слайді реєстр Бунчукових товаришів, шматок реєстру, як він міг виглядіти і виглядів у 20-х і 30-х роках, коли існував як окремий документ реєстр усіх бунчукових товаришів Гетьманщини. Цей листок, порівнюючи персональний склад товариства, я датувала 1734 роком. І швидше всього, що це підготовка куренів Бунчукового товариства до походу. Ймовірно, ті, хто мали би піти в польський похід. У 20-х роках 18 століття Бунчукове товариство вписувалося у компути по полках, тому що вони проживали в окремих полках, і курені, які ви бачили на попередньому слайді, це теж курені полкові. Кожен полк мав певну кількість товаришів. Фактично, до 1736 року тільки один полк із 10 не мав бунчукових товаришів. Це був Миргородський полк, там їх не було. В 36-му році вже один стабільно, і до 60-х років число бунчукових товаришів у цьому полку зросло аж до 4. У багатьох полках кількість бунчукових товаришів теж була достатньо невелика – 5-7 товаришів. У великих полках була більша кількість товаришів. Великі полки – це Чернігівські, Стародубські, Ніжинські полки. Тут могло бути і до 30 бунчукових товаришів. Але з 1722 року ми маємо перші такі компути, які збереглись до нашого часу, в яких вписана більшість товаришів. Перед вами на слайді портрети бунчукових товаришів. Іван Забіло – це портрет 1713 року, швидше всього, що Борзинський. В цей час жило кілька Іванів Забіл, яких доволі складно визначити. І перед вами пізніший портрет Юхима Федоровича Дарагана, який входив до знаменитого клану Розумовських, родич Розумовських. Це бунчуковий товариш Київського полку. Відповідно, ви бачите, як виглядало товариство, що це справді еліта, вони мали такий представницький вигляд і, звісно, замовляли портрети, завдяки чому ми можемо їх побачити. Прошу наступний слайд. І хочу зауважити, що вони не лише представницько вигляділи, а вже на початок 18 століття бунчукове товариство – це були освічені люди, які як мінімум могли добре підписати своє ім'я в окремому, на окремих листках присяги. Хоча більшість з них були не просто грамотними, а справді освіченими людьми. Присяга 1718 року – це такий цікавий документ, в якому бунчукове товариство було вписано окремо. І чорновики цієї присяги містять оці підписи різними чорнилами і різними почерками бунчукового товариства, частина цього товариства підписалася навіть польською мовою, тому що вона була для них рідна. Це 4 товариша із Стародубського полку. Ну, але чим йшло це далі, у 20-х, 30-х, 40-х роках, а тим більше до середини століття, ми все частіше зустрічаємо про те, що вони отримали чудову освіту багато років, і це і училища, які в Україні, і, зокрема, більшість з них в Могилянці навчались, багато хто отримував освіту за кордоном. Освіта бунчуковому товариству була вкрай потрібна, тому що вони виконували величезну кількість завдань, функцій, про які мова у нас піде трішечки далі, і стане зрозуміло, що якби вони не мали такої освіти, то забезпечувати всі ці функції вони би просто не змогли. Прошу наступний слайд.
Цей слайд для нас важливий, тому що ми тут можемо побачити, як змінюється чисельність бунчкового товариства. Можна було би його деталізувати, тому що от уже по 20-х роках, починаючи з 1722 року, ми маємо велику кількість реєстрів бунчкового товариства, де вписано різні відомості про бунчкове товариство. І ці списки піддаються різному аналізу. Власне, що свого часу я й зробила, і тут не зовсім на слайді відкрито, але тут посилання на монографію, на перший том неурядової старшини Української козацької держави в 17-18 столітті, тому що там міститься детальна інформація про всі реєстри, які до нашого часу збереглися. Вони опубліковані в додатках, і там є ретельний аналіз. Так, аби тут я вже не зупинялася на всіх цих реєстрах. Хочу лише звернути, прошу повернути назад слайд. Хочу звернути вашу увагу лише ось на що. 1718 рік, чисельність бунчкового товариства – це 98-114 товаришів. Чому? Тому що неусталена назва. 98 чітко вписані як бунчукові, але 114, тому що це ще значні товариші військові, які вписані разом з бунчуковими, але зі своїм традиційним військовим званням. Вони не називають самі себе бунчуковими товаришами. І від загального числа неурядової старшини, прошу звернути на ці цифри, це приблизно 20-23%. Перший реєстр 1722 року, окремий реєстр, включає 111 бунчукових товаришів. Це так званий список Скоропадського. Він, на жаль, не датований, але цей список мені вдалося датувати завдяки аналізу подій, які його супроводжували. У 1718 році сталася велика пожежа в Києво-Печерській лаврі, тоді згорів Успенський собор Києво-Печерського монастиря. І на відновлення цього собору потрібно було багато коштів. Двічі складався кошторис відновлення цього собору, і коштів виявилось по кошторису 20-го і 21-го року потрібно так багато на відбудову, що Петро І наказав Скоропадському зібрати все-таки частину коштів із урядників і із бунчкового товариства. І ось тоді за пропорцією було складено цей реєстр бунчукового товариства. Ну, а дату я вже визначала, виходячи із того, коли з'явився указ Петра І і з того, як працювала тоді бюрократична машина канцелярська. Це міг бути кінець 21-го, початок 22-го року. Таке умовне датування, але, в принципі, достатньо точне. Далі реєстри бунчукового товариства із 23-24 року укладалися щорічно кілька разів на рік. І число бунчукового товариства в цих реєстрах було дуже-дуже плинним. Чому дуже плинним? Тому що вписувалися бунчукові товариші впродовж року, вони вибували, приходили на місце тих, хто загинув чи перестав служити інші. На місце батьків приходили діти, або родичі, або абсолютно нові люди, які могли нести службу. Адже служба бунчукового товариства йшла із маєтності, яка власна, і бунчукове товариство далеко не завжди могло дозволити собі покрити всі ті кошти на численні військові походи, які вони змушені були здійснювати. Тому плинне товариство. Всі реєстри бунчукового товариства вписувалися бунчукові товариші згідно заслуженості, а заслуженість визначалась вислугою якраз в чині бунчукового товариша. Тобто, коли призначався бунчуковий товариш на службу, от за часом призначення, за старшинством, отаким і формувалися ці списки. Вік бунчукового товариша теж важив, але важив в тому випадку, якщо, наприклад, вони приблизно з одного часу почали служити.
Але основним критерієм при складенні оцих реєстрів була все-таки вислуга в чині бунчукового товариша. Якщо подивитись на всю лінійку чисельності бунчукового товариства, то ми бачимо два піки. Це 32-й рік, коли 223 бунчукових товариша, і 51-й рік, коли 203 бунчукових товариша є в реєстрі. 32-й рік – це взагалі не реєстр, це присяга, і тому тут більше число, бо тут присягали разом із родичами. Тут багато синів, часто доволі молодих, які ще служби не несли. А от в 1751 році бунчукове товариство вписане не лише діюче, а і обшитоване, тобто ті, які вже перебували у відставці. Тому число теж більше. Але загалом дуже далеко від числа 100 бунчукових товаришів в Гетьманщині. Традиція так і не дозволяла вийти, не відходять далеко. 125, 139, 140, 150, менше, більше. Число мінялось навіть впродовж одного року. От, наприклад, 1763 рік, 139 дійсних бунчукових товаришів і 39 обшитованих бунчукових товаришів. І прошу звернути увагу, саме тут я виділила для порівняння, яка це частина від неурядової старшини на цей час. Тобто, якщо у 18-му році бунчукове товариство складало приблизно 20-23% від усієї неурядової старшини, то в 1763 році бунчукове товариство – це лише 15% від неурядової старшини Гетьманщини. Цілком, тому що число зменшилося. Хочу зауважити, що бунчукове товариство, їхня кількість ніколи законодавством не обмежувалася. Не існує таких законодавчих актів, які би обмежили кількість бунчукового товариства. Традиція регулювала кількість бунчукового товариства. А з 40-х років 18 століття кількість бунчукових починає регулювати і поява нового чину – військового товариства. Військове товариство почали потрапляти ті люди, які не мали відповідного рівня знатності і заможності. І відтак поява такого нового чину, проміжкового між бунчуковим і значковим, дозволила стримувати зростання бунчукового товариства. А в 1764 році кількість бунчукового товариства, як ви бачили на попередньому слайді, взагалі повернулася до історичного числа – 106 бунчукових товаришів. Коло замкнулося, більше нема. І ось тут, в 1764 році, коли вже ліквідовано було гетьманство, бунчукове товариство потрапляє під юрисдикцію Другої малоросійської колегії, воно починає перетворюватися на такий абсолютно вже чиновницький розряд, який наближається активно до статусу російського дворянства. До 1764 року, якщо бунчуковий товариш посідає певний уряд, не важить який, він викреслюється зі списків бунчукового товариства або там, або там. Після 1764 року бунчуковий товариш може одночасно посідати уряди будь-які і в судовому також після реформи 1763 року дуже привабливими для них стають суддів земських і підсудків, і Підкоморський суд також для них дуже привабливий стає, і вони радісно займають ці посади. Але вони не перестають бути бунчуковими товаришами. Це звання з ними залишається. Тобто йдуть такі достатньо серйозні зміни. Власне, чи відображаються ці зміни і цей статус в житті за рахунок заможності, спроможності бунчукового товариства до служби? І тут я хочу звернути вашу увагу на другий достатньо таки поширений міф про те, що бунчукове товариство, так як це еліта неурядової старшини, це дуже багаті люди. Прошу наступний слайд.
Для того, щоб подивитись, так це чи ні, найкраще підходять такі наскрізні документи, які дають можливість аналізу такого економічного заможності загалом винчкового товариства. І перший такий документ – це якраз згаданий мною вже раніше список 1722 року, коли товариство зафіксувало, згідно того, скільки вони повинні були внести для того, щоб можна було відбудувати Успенський собор Києво-Печерської лаври. Принцип був такий – за пропорцією, квоти за пропорцією. І, відповідно, цей список вже надається до якогось аналізу. Отже, всього в список у 22-му році було вписано 111 товаришів. Біля 10 не була вказана квота. 6 товаришів були з двох родин, служили з одного двору, і для них була вказана спільна сума по 30 золотих. Найменша сума у цьому реєстрі, яку потрібно було здати, це 5 золотих, найбільша – 260 золотих. І упорядкований варіаційний ряд виглядить наступним чином. 5 золотих заплатив один товариш, 8 – два товариша і, відповідно, цифри перед вами на екрані. Ми бачимо з вами такі нерівномірні проміжки, однак вони все-таки дозволяють нам створити таку гістограму, яка унаочнює ту інформацію, яку я прагну донести до вас зараз щодо економічної спроможності бунчкового товариства. Бунчукове товариство, як видно з цієї гістограми, було дуже і дуже неоднорідним за своїм майновим статусом. Прошу звернути увагу вас на те, що... Поверніть, будь ласка, назад. До 25 золотих заплатили приблизно 17% суму. До 50 золотих, 37% бунчукових товаришів. Така собі серединка заможна, всього-навсього 16%, це сума між 60 і 90 золотих. 22 товариші заплатили по 100 золотих. Очевидно, що це заможне бунчукове товариство. Ну і верхівка, яка зробила внески від 160 до 260 золотих, це вже така собі меншість. Якщо перевести це у щось більш зрозуміле, то фактично третина бунчукового товариства станом на 1722 рік – це багаті, дуже заможні люди. Приблизно половина товариства – це середньозаможні люди. Ну і десь відсотків 17 – це достатньо бідні люди, для яких ну 100% мали бути проблемними всі військові походи. Але коли я почала аналізувати підготовку до походів в 24-му, 25-му, 27-му роках, то з'ясувалося, що люди з категорії, що мали заплатити оттуди їх 37,6% від 30 до 50 золотих, вони не могли вийти в другий похід, якщо перед цим вони ходили в якісь два роки назад. Вони вже банкрутували. А тим більше в третій похід не могли йти. Для них це було страшенно уже фінансово складно. Уже ті, хто наступні, от 16% і далі 22%, для цих не було проблеми. Вони були достатньо заможними. Умовність цих цифр в чому? Ось якраз от в цю категорію між 60 і 90 злотих потрапив Яків Маркович, який щоденник залишив. Він був однозначно спроможним до походу, він був зятем Павла Полуботка, і хоча Павло Полуботок був достатньо скупим таким і абсолютно не допомагав своєму зятові, він все-таки був багатою людиною, але потрапив ось тут за внесками лише у таку середню категорію. Що він вміє, так це приховати свої реальні статки. Прошу наступний слайд. Наступний слайд
Це другий великий документ, який надається до того, щоб визначити ось ці можливості і як відбувається еволюція бунчукового товариства. Це реєстр позики до військового скарбу у 1843 році. Військовий скарб був пустий, і тому було вирішено зробити таку позику. Треба було позичити 1000 рублів до військового скарбу, і цю 1000 рублів левову частку повинні були надати бунчукові товариші. В реєстр надання цього скарбу було внесено 133 маєтки бунчукових товаришів. Зверніть увагу, навіть маєтки померлих бунчукових товаришів і двох родин померлих полковників. Їх всіх внесли ось цей реєстр. Ну і вони разом заплатили там трохи більше, ніж 600 рублів. І те, як було розкладено ці кошти по полках, якраз ми і маємо можливість тут подивитися, як же розшарувалося бунчукове товариство на початок 40-х років. Отже, 139 осіб, які служать із 121 маєтку. Дворів, яких служило по кілька товаришів, 14. Два маєтки навіть виставляли на службу більше, ніж двох товаришів. Всього разом із померлими у цьому реєстрі фіксується 151 особа. Ну і далі ви бачите цифри по маєтках, які по полках, які заплатили із найбільших маєтків. Прошу наступний слайд. Тут основним критерієм виступала заможність, але була ще одна така цікава річ, що у список було внесено не тільки ім'я і суму, а було внесено також статки, з кількома дворами володіє цей бунчуковий товариш і з кількома млиновими колами. Ну і відтак підрахунки дозволили це зробити, і стало зрозуміло, що початкова сума пузика така: з одного двору 4 копійки, з одного кола млинового 18 копійок. Ну і далі вже можна було вивести оці цифри і подивитися реально, скільки ж було багатих таких дуже заможних бунчукових товаришів, скільки було бідних і середньозаможних. Найстатечніші, найбагатші заплатили, це 6 маєтків всього-навсього, 197 рублів. Ви бачите імена цих людей. Це дім Дуніна Борковського, бо сам Андрій вже помер на той час, дім Апостола, брати Корсики, Владиславович, полковник Кочубей, родина колишнього полковника заплатила, і Полуботки. Зрозуміло, що відмінність, якщо всі ці цифри ретельно розглянути, проглядається достатньо серйозна. Вона засвідчує поляризацію. Якщо в 1722 році третина бунчукових товаришів була заможна, то у 1743 році це лише 15%. Якщо у 1722 році більше 55% було середньозаможних і здатних до служби, то тепер це лише третина. І 55% у 43-му році вже належить до відверто незаможного прошарку. Прошу наступний слайд. Тобто ми бачимо таку от градацію, достатньо серйозну градацію уже у бунчковому товаристві. І можемо робити висновок, що у 1743 році служба стала економічно обтяжливою уже більше, ніж для половини бунчкового товариства. А у 1722 році для 17% всього-навсього це було дуже обтяжливо. Тобто бунчукове товариство в 40-х роках, у роках, коли уже і завершуються такі численні військові походи, є фактично неспроможним до активної служби. Прошу наступний слайд. Перед вами
На кількох наступних слайдах будуть проекти табелю про ранги, в яких фіксується бунчукове товариство. Це проект 33-го року, прошу наступний слайд, він достатньо високо бунчуковий товариш. Проект 42-го року, достатньо високо, це 5-й клас бунчуковий товариш, ми знову бачимо. І проєкт 55-го року, наступний слайд, бунчуковий товариш у нас теж високо знаходиться, навіть в цьому проєкті в 3-му класі. І ми бачимо, що до 56-го року фактично закон, інституції не фіксують того, що бунчукове товариство наскільки різне, що воно не однакове, що воно не здатне до однакової служби. І прошу наступний слайд. Цей наступний слайд – це проекти, які я побачила завдяки пану Олексію Сокирку недавно, завдяки його виступу і дослідженню. І одразу впадає в вічі поява такого поняття, як пропозиція поділити бунчукове товариство на дві категорії – первостатейні бунчукові товариші і второстатейні бунчукові товариші. Ми це бачимо в проєкті 62-го, в проєкті 64-го року. Тобто, нарешті, до 60-х років центральні інституції почали фіксувати оцю велику відмінність у спроможності до служби, у такій різниці в походженні бунчукових товаришів, що далеко не всі вони будуть такими вже знатного походження. І пробує зафіксувати це в документах. Чи мали хід ці проекти? Ні, реально не мали вони ходу. Бунчукове товариство до 1764 року, будучи достатньо монолітною такою групою, так спокійно і дослужило, незважаючи на те, що вони були дуже різними за своєю економічною спроможністю. А після 1764 року починає дуже активно надаватися цей чин бунчукового товариша не лише у відставку військовим товаришам чи іншим рангам нижчим козацької старшини, а навіть не козацькій старшині, а міщанській верхівці. Якщо до 1764 року це поодинокі випадки, да, буквально там Їжинський бургомістр мав такий чин бунчукового товариша, то після 1764 року в апшит багатьом категоріям починають надавати чин бунчукового товариша. І одночасно, прошу наступний слайд, він абсолютно випадає далі із поля зору другої малоросійської колегії, якій він і мав підпорядковуватись. Друга малоросійська колегія, здавалося б, з одного боку, дуже активно надає цей чин бунчукового товариша і в такий спосіб розмиває колись таку єдину спільноту. З іншого боку, бунчукове товариство отримує купу преференцій у вигляді можливості посідати різноманітні уряди або виборні посади. І вони вже тепер активно починають отримувати російське дворянство, як правило, колежського асесора. Тобто не лише в 80-х роках. Багато бунчукових товаришів отримали його раніше, в 60-70-ті роки. Вони вже колежські асесори і забезпечують собі, своїм родинам спадкове російське дворянство. І разом з тим, якщо б звернутися до документальної бази 60-70-х років, коли друга малоросійська колегія дуже ретельно кожну третину року збирає такі формулярні списки, всю козацьку старшину, в яку вписується в тому числі і все військове і значкове товариство, тобто частина неурядової старшини, то бунчукового товариства ви в цих списках не знайдете. Ви їх побачите тільки в тому випадку, якщо бунчуковий товариш одночасно, наприклад, був сотником в тому чи іншому полку або полковником. От тоді він вписувався. А інакше його там не було, вони їх не фіксують. Чому я про це згадую? Тому що коли постало питання порахувати, а скільки ж було бунчукових товаришів на початок 80-х років у Гетьманщині, то це виявилося неможливим порахувати їх по полках. Є дані по окремих полках, а заразом
ми таких даних і не маємо. Бачимо тільки, що все це достатньо сильно плаває, число навіть впродовж року. Ясно, що їх мало бути більше, ніж раніше, адже цей чин давав можливість отримання спадкового російського дворянства. І цей чин бунчукового товариша активно набували з 82 по 84 рік і козацька старшина, і представники міщанського середовища. Чому до 84 року? Тому що тоді спеціальним указом було припинено надання козацьких чинів. Після того більше не надавалися. І от всі, хто встиг отримати бунчукового товариша до 84-го року, вони вже потім отримували спокійно спадкове дворянство. Вони могли продовжувати службу, що вони робили? Частина цивільну службу, частина військову. Більшість йшли на цивільну службу. Це була абсолютно нова сторінка в історії бунчукового товариства. Це була нова сторінка, тому що більше вони не служили своїм коштом. Уже 60-ті, 70-ті роки, займаючи ті чи інші уряди чи посади, вони почали отримувати платню. Тим більше дуже визначеним їх статус став у 80-х роках. За службу їм платили. І закінчилася ера служби із маєтності власної чи наданої на службу. І бунчукове товариство перетворилося вже на зовсім іншу групу. Перед вами на слайді зараз функції бунчукового товариства. Прошу повернути на попередній слайд на хвильку. Хочу, щоб ви побачили, це такі функції, які, звісно, із часом існування бунчукового товариства з початку століття до кінця століття дуже зміщувався акцент у їх виконанні. Головною функцією бунчукового товариства була військова функція. І ви бачите, що число 27. На наступних слайдах ви побачите перелік доручень, які виконувались в межах цих функцій бунчковим товариством. 38 різних доручень мені вдалося назбирати у господарчо-фінансовій функції, 34 в адміністративній і 9 в судовій. Дипломатична і представницька мають маленьке число функцій таких завдань, тому що фактично виконувати цю функцію стало дуже і дуже складно, адже Гетьманщина вже не була самостійною, і відтак не було що виконувати. Прошу наступний слайд. Які функції виконували? Особиста участь в походах, керівництво вартовою службою, супровід охорони вищого командування, конвой по території України. Тобто, якщо пробігти отак на косину основні функції військові і допоміжні функції, можна зробити висновок, що це керівні завдання, керівні функції. Бунчукові товариші повинні були організувати певні процеси, проконтролювати певні процеси. Якщо вони були безпосередніми виконавцями, то це була робота їх, в, наприклад, про підготовці там певних юридичних документів. І особливо активною, прошу наступний слайд, це була їхня робота. Знову ж таки, якщо беремо економічно-господарську функцію, ви бачите, що це керівні функції, це Генеральна рахункова комісія, це Гетьманська економічна канцелярія в присутності. Хоча вони охоче посідали от позиції господаря Гадяцького замку чи господаря Гетьманського двору. Хоча тут, ну чесно, треба сказати, що тут трішки навпаки. Тут не бунчуковий товариш ставав господарем Гадяцького замку, тут радше господар Гетьманського двору отримував чин бунчукового товариша. От так буде правильніше. Наступний слайд. Це продовження економічних функцій. Ми бачимо, що вони наглядали за великими маєтностями, здійснювали перевірку кінних заводів, роздавали кошти, керували будівництвом палаців або підготовкою до приїзду імператриці до Гетьманщини. Тобто достатньо такі серйозні керівні функції. Наступний слайд. Виконували дуже значні такі
судові функції. Хоча тут дуже коротко я прописала всього 9 таких завдань, насправді Бунчукове товариство дуже жорстко задіювалося в різноманітних слідчих комісіях. Вони постійно змушені були когось розсуджувати, розділяти майно. Вони були асесорами Генерального військового суду з часу, коли з'являється така посада, з 723 року. Вони завжди були присутні при апеляції в Генеральному військовому суді. Звісно, що їх змінювали, вони працювали за такими дорученнями, якісь певний короткий період часу, а не весь час перебували на таких дорученнях. І з 1763-64 року вони охоче посідають посаду суддів Підкомор'я і судді Земського. Ну, а дипломатична функція і представницька, вона вже ось тільки в такому вигляді, коли вони супроводжують послів, беруть участь у дипломатичних місіях, працюють у прикордонних польських комісіях по розмежуванню або турецьких комісіях. Тобто там, де знову ж таки вимагається і представницькість, і разом з тим освіта, і знання кількох іноземних мов, що теж було дуже-дуже важливо. Ось таким чином вони виконують своє завдання. Хочу звернути вашу увагу наостанок, що про Бунчукове товариство і про те, яке місце воно займало в суспільстві, який його статус, ми можемо зрозуміло говорити дуже-дуже довго. Я зосередила свою увагу на двох таких основних позиціях, на двох основних міфах. Це час появи Бунчукового товариства і те, що це було зовсім не однорідне товариство за своєю спроможністю до служби і за своїм походженням. Хочу також зауважити, що Бунчукове товариство виконувало дуже неоднаково свої функції, які їм належало. Знаєте, це як завжди в українському суспільстві, хто працює, того і поганяють. Верхівка Бунчукового товариства, оці самі такі заможні родини, представники цих родин, самі впливові родини, вони дуже мало виконували завдань і зрозуміло, що знаходили різноманітні способи залишатися вдома і не йти в похід, особливо якщо мова йшла вже про кінець 30-40-ві роки, бо в 20-х їм було складно не піти в той похід. Вони мало працювали. А якщо подивитись на послужні списки отих самих незаможних бунчуків, товаришів і середніх за заможністю бунчукових товаришів, то вони на рік виконували інколи по 3-4 завдання, а завдання могли бути кількамісячними. І вони були страшенно перевантажені службою. А якщо врахувати те, що часто саме з цієї категорії з одного маєтку служило одночасно двоє братів чи батько й син, то стає дуже зрозумілим, наскільки важко було цим родинам забезпечувати службу із своєї маєтності і бути представницькими на різноманітних зібраннях Бунчукового товариства. Зрозуміло, що таке розшарування і отака несправедливість щодо служби якраз і у верхівки, мабуть, викликали таке бажання десь від'єднатися, стати так званими первостатійними і відмежуватися від тих, які второстатійні. От насправді реально це така достатньо складна проблема. І ще один малесенький штрих. Я не назвала цей процес, але в принципі ніби він як звучав підспудно. Це непотизм в середовищі бунчукового товариства. Бунчукові товариші, вони служили з одних і тих же маєтностей, дуже часто в кількох поколіннях, як правило, як мінімум батько і син служили, а в багатьох родинах і дід, батько і син належали не просто до козацької старшини, а до числа неурядової старшини. І Бунчукове товариство таким чином мало доволі стало представництво кількох родин. Така клановість Бунчуковому товариству теж у Гетьманщині притаманна. Тому я не один раз і говорила про те, що оця група Бунчукового товариства
товариства, вона доволі монолітна. І такою вона залишалась до 1764 року. Вони добре оберігали свої права, привілеї, заявляли про свій статус шляхти, що вони шляхетні, що вони вищі, що у них більше прав і що це треба певним чином зафіксувати. І з площини там розмов в 60-х роках вони перейшли до такого уже спроби вирішити все це законодавчо, але процес перервався із ліквідацією такої інституції, як посада гетьмана, уряд гетьмана, а вони були представниками саме гетьмана і служили під гетьманським бунчуком, символом гетьманської влади. А відтак, тому-то і після 1764 року ми говоримо про бунчукове товариство абсолютно іншої якості. Дуже дякую вам за увагу. Прошу ваші запитання. Шановні колеги, тепер переходимо вже до постановки питань. І тут традиційно у нас є опція піднятої руки в Zoom'і, для того, щоб можна було одразу заявити про бажання. І про, будь ласка, кандидат історичних наук Олексій Савкірко, запрошую до слова. Доброго вечора. Ще раз дякую дуже за можливість поставити запитання. Дякую Ірині Іванівні за чудову доповідь. Я зайвий раз переконався в тому, що сам інститут бунчукових товаришів, власне, як і інших козацьких титулів в уряді, він вартує монографії окремих вже. Настільки ще багато питань, які належить з'ясувати. Так, і тут я одразу таку репліку зробив, таке ремарку, точніше, про з'ясування майнового стану. Безумовно, ті джерела, які ви навели, їх висновки, вони потребують корекції і уточнень. Ви самі про це говорили, що ми часто такого роду документи, вони можуть вводити в оману, де не всі, зрозуміло, ці люди, вони заявляли правдиві дані. Між іншим, це стосується рядового козацтва, особливо от його тих категорій, які традиційно в нашій історіографії трактуються як незаможні, крайні нищетні і безґрунтові, але коли бачиш паралельно в описах полку, що цей безґрунтовий козак крайні нищетний має два шинки, тоді закрадається сумнів, значить, в його справжньому матеріальному стані. Я думаю, що тут єдиний правильний шлях верифікації цих даних, дуже копіткий, дуже довгий, це встановлення їх, значить, володіння ними нерухомістю. І не тільки цього. Ми дуже мало знаємо про капіталізацію нерухомості, тобто вартості реальної економічної прибутковості маєтків старшин 17 і 18 століття. Ми не знаємо, ми не маємо панорамної картини, як змінювалося податкове навантаження, як змінювалася ринкова вартість землі, якою була дохідність маєтків в залежності від регіону, тому що вони завжди мали багатоукладне господарство, десь за рахунок тваринництва більшою мірою, десь за рахунок якихось промислів навіть. Це все ще залишається дуже туманним, наша історіографія радянської доби, попри те, що вона робила великий наголос на вивченні соціально-економічних процесів, практично нічого не робила. Сутнісного аналітичного пізнавальності, на жаль. Тому я думаю, що це насправді дуже, дуже ще великий шлях, да, і він зрозуміло, він пов'язаний не тільки з дослідженням урядів, а з дослідженням господарської ситуації і так далі. Ірина Іванівна, два питання, одне коротке, друге дуже глобальне. Почну з короткого. Скажіть, будь ласка, за вашим, чи відомі вам які законодавчі розпорядження, чи то Генеральної канцелярії, чи правління гетьманського уряду, чи малоросійських колег, чи, можливо, Сенату, колегії іноземних справ, про видачу старшинам атестатів, патентів і потім складання формулярів уже всередині 18 століття? Чи траплялися вам згадки про указне впровадження такого роду документів засвідчування?
Тому що як я, наприклад, шукав якісь ці відомості, я не знайшов навіть для російської, скажімо, регулярної армії указів, коли було введено обов'язкову видачу атестатів офіцерам, принаймні, польових полків. Не знаю, з формулярами простіше, от з атестатами, з патентами є спеціальна вже робота Вознесенської. Тому що явно це, зрозуміло, що це кальки російських практик бюрократичних і облікових. Да, але нам важливо знати завжди, коли вони з'явилися, тим більше, що оті місницькі спори між старшинами, про які я говорив в своїй доповіді, яку ви згадували, дякую. Вони дуже часто посилалися в таких конфліктах, особливо ті старшини, котрі мали офіцерські ранги російської армії або гвардії. Ми дуже часто посилалися на те, що малоросійські старшини не патентовані навіть в дуже високих урядах, скажімо, там полкових суддів чи обозних. А от ми, мовляв, патентовані, тому от нам старшинство винь допоможе. Це коротке питання, довге питання і глобальне. Ми постійно вживаємо, і ви, і я в своїх працях, і наші колеги, ми постійно вживаємо терміни стосовно козацької знаті, да, козацької верхівки цього часу, 18 століття, такі терміни, як військове звання, чин, уряд і посади. Мені здається, що ми потребуємо вже нарешті більш чіткого окреслення того, що ми розуміємо під цим. Тому що чини, якщо йти за логікою табелів 18 століття, чини – от те все, що було внесено в них, і сюди належать і посади, наприклад, полковників, так, компанійських, городових, байдуже, так, сотників, обозних, суддів – це чини. І до чинів туди віднесено значкових товаришів, бунчукових, які, з моєї точки зору, ну, це є титулярні, це титули більшою мірою, ніж ні. Це не є посади, точно. Тобто, мені здається, да, військові звання, ну, це родове поняття, яке об'єднує військові знання в армії, тобто в військовій вертикалі гетьманату, за логікою, так, цього терміну. І вони не поширюються, наприклад, на суддів і на канцеляристів. Тому мені б цікаво було знати, як ви, да, і є, очевидно, титулярні уряди вже всередині 18 століття. Тобто надання чину без посади. Так, в часи Розумовського ця практика вже є, вона теж, очевидно, наслідує російську. І це абсолютно нове явище, значить, чого не було в гетьманаті до цього. Тому мені цікаво було б знати, як ви їх розводите, як ви їх категоризуєте. І мені здається, от найбільше в мене це питання стосується значкових і бунчукових. Мені здається, що таке в 18 столітті – це титули. Значкові відповідно для верхівки низового козацтва, бунчукових для середовища спадкової старшини, які не мають посад, але які там гетьманські родичі, які в кількох поколіннях вже мають старшинство і так далі. І їх би називати урядами, ну, бо вони не відправляють конкретних функцій якихось. Той обсяг їх реальної роботи, який ви дуже детально показали, це ад'ютанти. Це ад'ютанти, їх, власне, витоки їхньої служби під гетьманським бунчуком, вони мають ось цей характер. Значить, це офіцери з особливих доручень, чиновники з особливих доручень. І вони можуть отримати потім чин і, відповідно, уряд, да, якусь посаду в судовій адміністрації, в цивільній, в армії, да, а можуть і не отримати, але залишатися бунчуковими, таким чином, це, я б назвав, що це титул. Значкові товариші всередині 18 століття, очевидно, що це теж уже титул, бо вони служать в канцеляріях деяких центральних відомств, понад комплект, без жалування, відправляючи якісь важливі функції, да, і в очікуванні вакансії. Значить, вони не мають конкретної посади, є такі згадки про них, є їх реєстри
часів Другої Малоросійської колегії. До Другої Малоросійської колегії вони є в спеціальних реєстрах Генеральної військової канцелярії, канцелярії військового суду, канцелярії генеральної артилерії. От, за моїми спостереженнями, ці значкові – це вихідці навіть не тільки з козацьких, але й з попівських сімей, яким важливо отримати службу цю цивільну, яка в перспективі їм дасть якийсь реальний уряд. Так? Ну, а там уже далі, з другої половини 18 століття, це вже пахне дворянством, це особливо привабливо. Дякую за увагу, вибачте, що я так довго говорив. Нема за що вибачатися. Дякую, пане Олексію, за запитання. Можна відповідати, так? Так, звичайно. З приводу послідовно того, що ви говорили, і першою було навіть не питання, а ремарка про економіку і про те, що ці дані достатньо такі сумнівні і їх треба певним чином змінювати і корелювати. Я в монографії всі ці речі чітко прописала, тому що я розуміла, як це відбувається насправді, і збирала таку величезну кількість даних, об'єм, які пробувала проаналізувати. І щоб показати, якими реальні були маєтності, в монографії там наведено опис двох маєтків на той час, двох родин – Грушинських і середньої лінії, середньої цієї групи, і Борковських із вищої категорії. Коли в реєстрах у всьому просто можна було вибрати всі маєтки, володіння, і показати, наскільки реально вони були заможними, багатими людьми. З приводу Марковича я теж кілька зауваг одразу робила по ходу і показувала приклади, що не все так просто, вони легко могли заховати свої маєтності, що вони робили. І про те, що важко порахувати реально, чим вони володіли, тому що, ну, піди дізнайся, яка там оця спроможність золотого, який вони здавали, або рубля, вона різна, бо різний період, то 20-ті, то 40-ві роки. І всю цю відносність я розуміла, рахувала і в монографії викладала, в принципі. Тому все це враховано. А оці списки, вони дуже цікаві були на порівняння. Там були хоча б якісь такі аспекти, де б можна було якось побачити цю старшину, як вона в розриві між собою, так, виділити певні групи, однорідна, неоднорідна. І нічого іншого і кращого, якщо чесно, я не знайшла в документах, ніж оці два списки, які надаються до такого порівняння. Тому їх я використала тут в даному випадку. З приводу того, чи є законодавчі акти. Щоб назвати вам зараз законодавчий акт конкретно, який є, от число, дата, номер, коли мали видаватися, отримуватись патенти бунчуковим товариством, чесно скажу, зараз не назву. Знаю тільки, коли це сталося. Це середина 30-х років. Це десь 34-35 рік, 1700. Тому що там однозначно був якийсь указ, який змушував їх всіх отримати патенти. І вони всі отримували патенти від правління гетьманського уряду. Тобто вже після смерті Данила Апостола. Я, вибачте, що перебиваю. Це дуже логічно, і це співпадає з реформою Мініха. Він запроваджує якраз десь в ці ж роки, точно зараз не згадаю. От вони суворий облік нарешті впроваджують в гвардії, в польових військах і в гарнізонах. І вони збирають офіцерські сказки, які раніше тільки були, а тепер вони ще й видають патент. Тобто це, очевидно, логічно, що це йшло в рука об руку, да, з от російськими оцими новими. Так, і це саме тут. І ось тут вони всі масово отримали оці патенти на службу. І точно так само почали отримувати універсали полковників, значкові товариші на нижньому рівні. І те, що попівські діти в 40-х роках з'явилися, те, що ви згадали, це ж теж не дивина, а там була причина для цього. Ніхто не хотів іти служити тим значковим товаришам. Вони підгребли всіх, і міщан, і попівських дітей, і заможних козаків. Тому вони там з'явилися. От. Але якщо говорити от про бунчкових,
то вони всі красивенько до 39-го року патенти отримали, всі без виключення. Уже потім, коли нові, може були якісь затримки, а ці отримали, тому що в 39-му вийшов наступний указ, от той про, якщо не отримаєте патент, значить йдете на війну як значкові товариші. І вони дружно пішли і отримали, чи ж уже гратися їм це. От уже вони перестали із машиною бюрократичною боротися. Тому тут от з цим просто. Я знаю чітко, що це десь у 34-35. І з приводу військових званів, чинів, урядів, посад. Знаєте, це було те, об що я спотикалася під час дослідження дуже-дуже довго. Це таке болісне питання. Врешті-решт я їх розвела саме таким чином. Уряд – це значить ті, хто це певні посади в козацькій ієрархії, сотник, полковник, старшина там іншого, в якого чітко визначені функції, це урядник, інші – це не урядова старшина. Але вони всі називались в 17 столітті військові товариші, значні військові товариші. І для мене це звання. Звання, яке, в принципі, ну як, ніби зобов'язує до служби, а ніби й не зобов'язує. Чому вони так всі сильно і нервували? Тому що їхній статус не був стабільним. І оце військове звання, все-таки звання, воно не забезпечувало майбутнє ні їм, ні їхнім дітям, ні їхнім нащадкам. А коли починає надаватися бунчуковий товариш і значковий товариш з вписуванням в компут, статус абсолютно змінюється. Тобто для мене бунчуковий і значковий товариш – це вже точно не звання і це чин. Але це не уряд. Ну, який тут уряд? Як ти його пощупаєш? Чим він де керує? Вони виконують такі функції, як ви кажете, ад'ютантські, супроводжуючі, куди їх пошле полковник, чи гетьман, чи центральні інституції. Тому це не уряд. Чин, мені здається, підходить. А титул, ну, скажімо, а яким чином наявність титула може змусити людину служити? Титул там в інших цих, мені здається, це звання буде не значкового, до значкового товариства титул трошечки притягнуто. Для мене, ну, все-таки титул, титулована знать, це дещо інше. Це пов'язано із походженням і, ну, навряд чи це титул. Якщо вже говорити про набуття бунчуковим товариством такої титулярності, то це після 1764 року. От там я ще можу згодитись. До того це чин, який чітко надається. На цей чин надається патент. І це не титул. Ну, це не титул. Полковник і сотник в 18 столітті – це теж чин. Ну, подивіться на ці таблі. Це все чини розбиті на класи. І це якщо ми переходимо суто на російську модель. Ні, так, це написано в табелях, які вони самі писали. Подивіться, оцей порядок 42-го року долучений до прав. Це ж вони писали. Ну, порядок 42-го року теж буде за московською моделлю, за російсько-імперською. Ну, правильно, і вони називаються, як називається сам документ? Степенний порядок малоросійських чинів. І бунчукові, і значкові теж завіднесені до чинів. І я прошу, розумієте, тому я були чинами із Скоропадського, коли вони усталюються, це і є чини. Вони то усталюються коли? Коли, власне, їх починає запитувати російська адміністрація, власне, вони хто? І от тоді вони усталюються, коли ці компути перші укладаються. Ви реально подивіться, це 1722, 23, 24 рік. Компутів-то нема до того. А тоді яка різниця, якщо вони всі входять в цю чиновну ієрархію, то тоді виходить, що і ті, хто мають реальні посади, уряди, да, як ми їх називаємо, і ті, хто не мають, не урядові, це все і та, і друга група, це все чини. У 18 столітті так. Да. Бо, ну і зрештою вони і скристалізувалися в 18 столітті, бо справді в 17-му там тільки це якісь... Але ж якщо ми беремо полковника чи сотника у 20-х роках, у 30-х, вони не кажуть, що вони
чиновники. Вони кажуть, я сотник, я полковник, я полковий обозний. Ірина Іванівна, у мене, я тут протестую, на початку 30-х років у мене навіть є цитати, коли вони от за апостола вже себе називають чиновниками Малої Росії. Тобто є в, я не пам'ятаю, в якійсь петиції, я її потім вам вишлю цей самий силочку. От у них є оце це слово чин, да, як калька з чину чиновництво малоросійське, у них вже є в їхньому словнику. Розумієте? Згадайте 20-ті роки, коли призначаються уже росіяни на полковницькі уряди. Звісно, воно починає потрошки проникати оце от російське діловодство. Але внутрішньо ще не зовсім притаманно. Це тільки перші такі ростки, якщо ви про 30-ті кажете. Не є це таким усталеним. Тобто, ну для мене, наприклад, абсолютно очевидна різниця навіть ще 20-ті, 30-ті роки між статусом урядників в козацькій адміністрації, що то в козацькій, і неурядовою старшиною. Неурядова старшина, вона завдяки тому, що отримала оці чини, вона нарешті розуміла, що вона вже не має, вона нічого не боїться, вона вже не випаде за оці соціальні межі. Я розумію. Просто розумієте, моє питання було в тому, чи можемо ми термін чин застосовувати і для урядників, які мали реальні уряди, і для цієї групи неурядової. Мені здається, що можна, бо вони самі себе об'єднують в оцих табелях в одну чиновну спільноту, поділяючи на класи. Таким чином, мені здається, ми можемо до цієї спільноти в цілому вживати слово «чин» як родове поняття, яке потім вкорінюється дедалі міцніше. Уже якщо будемо зазначати хронологічні ці відрізки, то да, чіткіше. Тому що для початку століття – ні, для 30-40-х років – початок активного такого становлення, а про 60-ті вже й мова не йде, тут ви цілком праві, це зовсім і інша вже ситуація. Тут да, тут я згодна. А сам титул я зауважила у вашій презентації тоді цю назву. Вона ніби й дуже симпатично звучить, але у мене до неї душа не лежить, тому що для мене от титул все-таки більше з любої традиції, не української. Там... Нам треба просто уважніше придивитися на традицію титулярних урядів Речі Посполитій в Російській імперії. Вони по-різному функціонують, але і там вони є. Є родові титули, зрозуміло, в гетьманаті немає, ну, князі є, але ну, знаємо, що це, що їх раз-два і все. Так, Вертинський в Бунчуковому товаристві в мене фіксується. Так, да, але от про те, чи ми можемо задати свою трактовку цьому слову, титулярний уряд, мені здається, що можна подумати, покрутити і подивитися, як він функціонує, як історія. Але чому уряд? Ніколи вони не були урядом Бунчукові, чи Значкові, чи військові. Титулярний уряд, ну, мається на увазі формальний, безурядовий, те, що ви називаєте неурядовою старшиною, я волів називати титулярним буде. Я вельми перепрошую, але це дискусія більше про термінологію. Да, звичайно. І в цій дискусії є кілька нюансів. З одного боку, ви апелюєте до всіх ознак, які є в джерелах, а з іншого боку, наповнюєте їх сучасним змістом. Ну, тобто, тут само по собі треба перевісно спочатку про дефініції домовитися, а потім співати. Ми про це якраз і говоримо, що ми можемо вибрати для стійкого вживання, яке б з одного боку відображало специфіку цього явища, да, з іншого боку, щоб воно не було дуже герметичним, да, ці терміни. От, ну, так, але це питання, як мені здається, окреме може бути винесено в дискусію. Можна. Професор Тадеуш Строгош, Академія Częstochowska. Nie, Академія Częstochowska, Uniwersytet Humanistyczno-Przyrodniczy. A, przepraszam. Uniwersytet. Tak, no, to. Przepraszam. No, ładne parę lat się znamy z profesor Iriną, także też, no, napisałem recenzję książki habilitacyjnej
i też były trudności z nazewnictwem. No zawsze historyk i w innych zakresach, w innych dyscyplinach też są trudności z nazewnictwem. No oczywiście zawsze przez lata podziwiałem tą mrówczą pracę źródłową. Zżerała mi, także niewątpliwie profesor Iryna Krywoszeja jest wybitną badaczką kozactwa. Natomiast też kiedy miała u nas wykład do studentów i doktorantów, wystąpił problem, który, każdy tworzy swoją opowieść. No, nauka historyczna, o ile jest nauką, a nie literaturą, no zawsze są spory i każdy tworzy swoją opowieść. No niewątpliwie optyka ukraińska jest skierowana na ten okres właśnie, na ukraińską kozacką dzierżawę. Natomiast optyka polska raczej jest w kierunku autonomii, czyli jakieś formy autonomii. Natomiast oczywiście tutaj problem jest, przecież ci Buńczukowi towarzysze byli czynownikami, czyli rosyjska dzierżawa. Także był jakiś zakres, oczywiście był jakiś zakres zależności. Niewątpliwie wszyscy to przyznają, natomiast tak jak mówię, ja nie neguję wcale, że tak powiem, tego, że każdy historyk ma swoją wizję. Natomiast problem jest i pewnie on będzie, po prostu zawsze są jakieś różnice zdań i optyka historyków jest różna. Natomiast była to niewątpliwie, to znaczy autonomia i towarzystwo było elementem tej autonomii, ale jak ktoś ma inną opinię na ten temat, to proszę bardzo, nie ma sprawy. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Дякуємо, пане Тадеуше. Я так розумію, що це просто як міркування на цю тему. Це була хіба рефлексія. Так, я тільки зауважу одну річ, яка стосується безпосередньо Бунчукового товариства. Я почула таке одну частину, чи були вони чиновниками, особливо з точки зору там російського уряду в 18 столітті. Ви знаєте, якщо до середини 18 століття, можливо, там десь з традиціями воно й не співпадало, то вже з середини, особливо після 1764 року, для російського уряду, адміністрації, вони абсолютно бачили Бунчукових товаришів чиновниками, платили їм і використовували їх відповідно як чиновників. Там уже абсолютно без сумніву навіть для чужої, для українців традиції визнавалась оця чиновницька сутність. Але й до того визнавалося, що є такий чин, і вони в своїх документах швидше, частіше всього так і називали. Чини і вписували от бунчукових і значкових товаришів як чини і в свої укази і розпорядження про те, куди їм їхати, що виконувати чи виходити в похід. Тому, не заходячи, наприклад, в суперечки розмови там про автономію чи держава, про статус самих бунчукових, то ось він отакий. Дякую.
Дякую. Якщо чесно кажучи, я не бачу особливої суперечності, бо автономія – це в принципі, є держава, тільки існує ще в обмеженому суверенітетом. А це раз, а другий нюанс, якось мені, оскільки я модератор, то можу собі поміркувати в цьому контексті, є такий момент, що, ще раз кажу про термінологію, як відомо, домовляються, да? Но я просто в цих контекстах завжди люблю згадувати розвідки, написані Арестом Субтильним в процесі 70-х років, коли він готував свій твір «Domination in Eastern Europe, Foreign Absolutism and Native Elites», де він писав, що за рівнем бюрократичного розвитку, звичайно, гетьманщина поступалася, але поступово розвивалася. Тобто так, що ось так, те, про що каже неурядова держава пані професор Ірина Кривошея, це поступовий розвиток, який вписується в процес збільшення саме представницьких функцій певних прошарків бюрократії, яка поступово випрацьовується. Я не бачу тут жодних питань. Єдине, що урядовий, не урядовий, тут більше питання про земельні наділення, тут, про їх фінансове існування. Ось це той аспект, який би якось нам краще давав би можливості представити. Бо, наприклад, в тому же, як ви згадали, Мазепа був військовий товариш, так? Значний товариш військовий. Значний товариш військовий, але він набуває маєтності тільки коли стає генеральним асавулом. А хоча виконує дипломатичні місії, виконує місії особистого характеру щодо гетьмана, які би ми назвали там чиновничими. Ну, це ті функції, які виконують чиновники нижчого, господі, чиновники, щось мені цей московський термін, урядники нижчого розряду, які хлопчики на побігеньках. А от коли він стає генеральним особом, він набуває вже маєтності, з яких служить, так? Да? У нього більше можливостей для набуття маєтності. Я думаю, що частину маєтності він набув одразу після того, як опинився на лівому березі і почав служити як дворянин. Щось він таке отримував. Просто ніхто ретельно не відмежовував час набуття цих маєтностей. Ну так, да, якийсь час він був не дуже заможний. Ну, це теж нормально і правильно. Ні-ні, ми зараз не кажемо про біографію гетьмана, да? Ми просто кажемо про інші аспекти, про те, що усталені уряди мали були забезпечені маєтностями на ранг. Уже з огляду на те, що людина посідає цей уряд. От. Рангові маєтності існували. Так, але урядів не так багато, а бюрократія потрібна в державі для розвитку, бо, в принципі, функції полковник обростає теж якимись урядовцями, які мусять виконувати його розпорядження. Він вже не всюди пхає свій нос, як в часи 70-х, там, за часів руїни. Так що це процес цілком раціональний, і єдине, що термінологічно, можливо, це треба буде узгоджувати, але це на тому тлі, навіть, що ви продемонстрували, це дуже ретельна мікроісторія. Дуже ретельно доведеться все це відбудовувати і часто по крупицях збирати. Так що тут процес ще попереду, і... Я скільки по крупицях відслідковувала неурядову старшину, це всі документи, це всі універсали, це наскільки по крупицях, що я навіть не знаю, знаєте, в якій царині можна більше по крупицях, якщо кожного, кого я встановила персональний склад, для кожного повністю описати всі маєтності, рух маєтності в межах однієї родини. Оце не зроблено, да? Тільки як приклади великі такі зроблені. А так от, щоб кожного бунчукового товариша я показала, як вони там набували родини маєтності, то ні, цього я, звісно, не могла зробити і не зробила. Отут ще є де робити. Так, але ж тепер будуть робити вже за вами на підставі вашого доробку. Слухайте, я буду дуже рада і сама буду рада рухатись в цьому напрямку. Знаєте, з приводу маєтності, Владиславе, ви маєте ще розуміти, що, от, наприклад, навіть бунчукове чи значкове товариство, чи значні товариші військові, вони теж мали можливість отримання маєтності. Вони просто подавали прохання на ім'я гетьмана і казали, що я прошу надати за службу маєтності. Це не були рангові маєтності, але це були, наприклад, якісь вільні маєтності в 17 столітті, що були такі маєтності вільні військові, і за службу, за заслуги, ну, гетьмани надавали такі маєтності. Як правило, це йшло разом із тим, що гетьман стверджував набуті за гроші маєтності ще свої,
Докуплені якісь. Або якщо людина, наприклад, переселялася із правого берега, 70-ті, 80-ті, це дуже чітко прослідковується, вони переселилися і втратили всі свої маєтності на правому березі. І тоді поступово вони без урядів навіть набували маєтності шляхом надань. Тому що за службу їм не платили, а розраховувалися якраз маєтностями. От і тоді вони мали можливість вже їх розширювати, докуповувати, перебуваючи на урядах, отримуючи рангові маєтності, вони їх не повертали, а присвоювали. От і таким чином не випадково ж знадобилось генеральне слідство про маєтності. Треба було повернути рангові, бо їх не було. Беззаперечно, я тільки згоджуюся з цим. До речі, доки ми проводили цю дискусію, наші ряди стали дуже щільними. Щоправда, загін не помітив втратів бійців і продовжив співати надалі. Чи є питання ще, шановні колеги, з нашого щільного кола? Немає, це дивно. Ви знаєте, пані професор, у мене питання одне таке, ізначально в мене виникло, але питання дидактичне. Пов'язано з тим, що ви зазначили процес творення бунчукових товаришів припадає на 18 століття. Натомість, якщо апелювати до підручників за 8 клас, за матеріалів до ЗНО, це висвітлюється дещо раніше. Мені от просто як-то так цікаво, а ви ніколи не зверталися з проханням до порядників матеріалів шкільних перепинити займатися мітотворчістю і апелювати все ж таки до наукових досліджень, а не до суто історіографічних? Ви знаєте, ні, не зверталась, тому що я пробувала переконати колег, що все-таки ця інституція не часів Самойловича, а пізніше. Мені не вдалося навіть до колег достукатися. Вони продовжують в своїх статтях посилатися на старі такі роботи і теж пишуть і далі, продукуючи от оцей міф про те, що це Самойлович започаткував бунчукове товариство. То якщо я не можу достукатися до науковців, колег, то де вже достукатися до авторів укладачів шкільних підручників. Хоча у нас буквально сьогодні було засідання кафедри, і у нас постав дуже цікавий такий проект на кафедрі, який ми збираємось впродовж наступного року реалізувати. Це переглянути шкільні підручники з точки зору предметів, які ми викладаємо у вузі, і запропонувати свої правки до цих шкільних підручників і до деяких тем правки по викладанню, показати їм, що погляди змінилися на світ, на якісь проблеми історичні, усіх царів. Тому у нас от такий цікавий проект зараз започатковується. Ми збираємося робити його у багатьох галузях і співпрацювати насамперед з місцевою учительською спільнотою, а можливо, подамо його вже на розгляд в міністерство, щоб вносились все-таки ці правки в підручники. От тоді я подам уже і конкретно до своїх отаких от проблем і питань, правку, що варто про це не писати. Хоча вчителям ми викладаємось, у мене починаються курси із понеділка для вчителів, і там якраз є окрема велика тема про неурядову старшину, де я буду їм все це розповідати. Так що ми над цим працюємо активно на місцях, але це скеля, яку нам ще роками доведеться довбати довго й довго. Вибачте, а в мене питання ось про те, що ви зазначили, що колеги вперто продовжують дотримуватися старовини. Тобто мені хотілося б дізнатися, а колеги дотримуються старовини, знаючи про ваші наробки, і в тексті не згадуючи про вашу позицію, чи як? В основному не згадуючи, а чи знають вони чи ні, звідкіля я знаю, я ж не можу людям. Це специфічно так все відбувається. Але коли я читаю вже в роботах, тепер уже там після 2010-15 року всі ті самі переспіви, то я просто дивуюся та й по всьому.
ну, якось мудряються обходити це і писати, що бунчкове значкове товариство, вони з'явилися в часи Самойлович. Ви просто візьміть любі роботи по цій тематиці, де побіжно структури описуються. В усіх роботах ретранслюється стара думка Лева Окінчевича з посиланням на старі роботи Віри Панашенко. Все. Оце така іде зв'язка, яка постійно ретранслюється. Я її бачила десятки разів, просто десятки. А ну, моє дослідження, воно дуже рідко використовується. Це одиниці, хто використовує дослідження, роблять вигляд, що його не було і нема. Якось воно так. Мабуть, потрібен час іще. Ну, мабуть, просто або дослідження було в малому тиражі, або... Ну, в принципі, да. Тут багато можна але це не має сенсу. Тобто, я сподіваюся, що наш вебінар звернуть увагу на цю ситуацію і достукається, принаймні в тому контексті, що навіть при написанні текстів треба апелювати до сучасних наробок історіографії. От. Продовжимо наше чудове спілкування. Ще питання, колеги. Я, до речі, тоді хотів спитати такий нюанс. А питання щодо скупості Полуботка, це звідкіля відомо? Ну, що саме скупий був? Ви знаєте, навіть якщо почитати щоденник Якова Марковича, то в нього дуже обережно про це, але йдеться. Але значно більше це в листуванні. Якщо ви почитаєте листи, вони і опубліковані є. Їх опублікувала... Олена Дзюба, листи 18 століття старшинські. І там в цих листах, у деяких, там, де Марковичі між собою теж листуються, прослизають такі нюанси. І коли в мене якось відчитання всіх цих наративних джерел, раптом я все це зрозуміла, що він такий скупуватий був, не можу зараз вам точно назвати, просто що коли готувала кілька публікацій по Марковичах, то читала багато от саме наративних джерел і листів ці цієї родини, причому різних листів. І от там це прослизало не один раз. І от в Якова Марковича, коли він про свої маєтності пише, все дуже обережно, він взагалі був дуже обережний, але в нього теж це є. Фактично, що підтримки якоїсь, якихось таких урядів, нічого він від Полуботка не побачив в цей короткий проміжок, доки той ще був при владі. От, і що він такий скупенький був, я, до речі, в багатьох таких документах джерелах налаштовувалася. З цього дехто навіть, мабуть, і вивів ту легенду. Де ж він подів ті гроші, мали бути значні гроші у Полуботків, а він був такий от достатньо, м'яко кажучи, ощадливий в стосунках з рідними, з усім, і після смерті ніхто нічого не знайшов. То, мабуть, вони десь були в бочках закопані. Я думаю, що ноги міфу ростуть саме з такої ощадливості його з родиною і з найближчим оточенням. Ну, ви знаєте, питання щодо родичів, якщо не хочеш витрачати кошти, мені не дається, що це скупість, якщо ти врешті-решт, а чому мають на них витрачати, це питання вже суто родинних взаємин і настроїв. Але це так, ремарочка просто. Вибачте, у мене наступне питання з приводу з приводу грошей мене цікавить такий нюанс. Суто термінологічно. А золотий, ви писали це за старою українською традицією позначати золото як золотий, так? Так, у документі. Ага, ну тобто відтворення документа. Uh-huh. А на той час відомо, ну, просто мені якось я 19 століття знаю ось цю межу фінансових курсів, а на 18 століття відомо по відношенню до рубля? Ні, навіть не питайте, я не можу вам сказати і не буду тут гадати, тому що коли я тоді попробувала не один раз для себе порахувати, чого ж вартували маєтки, перевести це в кошти і яка вартість, що можна було купити, ну, за певні періоди знаю, але от станом на 1722 не скажу, не знаю я, яка там була цінність золотого.
значна, судячи з того, що 5 золотих було дуже-дуже такою вже вагомою сумою, а 260 – це вже ці літаки. Раз з усієї Гетьманщини збирали в районі там тисячі золотих там на відновлення Успенського собору із Бунчкового товариства, то це означає, що кожен золотий вартував дуже-дуже серйозно. Я вибачаю, що я дозволив собі втрутитися. Я якраз ми до цього закликаємо і запрошуємо, для цього вебінари створені. Я хотів просто нагадати колегам, що в 18 столітті, ну принаймні з 20-х років, рубль і злотий – це в першу чергу рахункові одиниці. Це не монети, а це в першу чергу рахункові одиниці. І курс, їх взаємне співвідношення, воно відоме і достатньо стабільне, принаймні, до 60-х років 18 століття. 5 злотих – це 1 рубль. От. Ну, а ціни, ну, кожен, ну, я не знаю, там в мене є чимало колег, які займаються 18 століттям, кожен з нас збирає цінник, тому що, зрозуміло, в різних групах товарів і нерухомості ціни змінюються, це абсолютно природно. От такими показниками є ціни на нерухомість, найголовніше, да, і на основні продукти сільського господарства. От, по цінах на хліб ми маємо монографію, слава Богу, так, по 18 століттю, ну, з іншим усім трошки важкувато. От, тому тут, значить, ще значною мірою пам'ятаємо, що це партикулярна абсолютно економіка, вона дуже-дуже сильна різниця в цінах на нерухомість між регіонами. Вартість землі в Стародубському полку і в Полтавському – то абсолютно різні речі. В один і той самий час. Тому часто, коли ти навіть маєш в руках такий цінник, не конче, що ти розумієш реальні вартості речей або рухомих чи нерухомих, байдуже. Ось цим дуже складно. Ну, наприклад, на худобу, то я маю цінники такі з перших років 18 століття по 70-ті включно. Там взагалі 70-80 вже простіше, бо цю офіційну статистику ведуть видамо російська колегія, це її обов'язок. Ціна на худобу, на продовольство, вона звідти надсилає в Сенат. Тому що казна російська корона веде тут закупки для армії. От. І губернатори періодично акордно збирають такі відомості, київський губернатор і до другої мої російської колегії. Ці теж можна знайти в канцелярії губернського управління, їх в архівних фондах вони відклалися. От. Тому нещодавно я знайшов, значить, реєстр. Ну, тобто, таких статистичних джерел стає, зрозуміло, дедалі більше. От. Але ще раз кажу, доходність маєтку в різних регіонах Гетьманщини могла бути різна, незалежно від його обсягів і формальної вартості оціночної. От. А ось цим проблема, це треба спеціально досліджувати. Я розумію, що для Ірини Іванівни, для мене, коли б ми не займалися в якому контексті старшиною, да, розпалятися ще й на це, нам просто не вистачить життя. Для цього потрібні окремі дослідження і бажано молодих дослідників, завзятих, які не будуть лінуватися, опрацьовувати ці книги переписні, цю статистику. О, тому... Які не будуть боятися нашого періоду, як відома істота ладану. Так. Дуже. Це не питання боязні, це питання фінансової кон'юнктури, забезпечення і просування в кар'єрі. Звичайно. Ну, якщо можна написати дисертацію по 20 столітті з набагато більш доступними джерелами, то наші аспіранти, наприклад, мене оббігають дуже серйозно, ніхто до мене не йде писати, бо вони розуміють, що треба працювати з документами 17-18 століття. Вони не хочуть. У мене немає аспірантів. Вже навіть по 19-му у викладачів є, у професури є аспіранти, ідуть охочі на 19 століття. На ранньомодерний час ні, куди. Тут же навіть українською не обійдешся і вмінням читати ці документи не обійдешся. Тобі ще треба буде читати і польською, і латиною, і ти, ну, не маєш іншого, не маєш на це ради, як то кажуть.
Ну, пані професор, це проблема не тільки ваша, вона в усьому світі така. Це з одного боку. З іншого боку, знаєте, я просто чому звернув увагу на гроші. Дивіться, у вас за слайді за 1722 рік, коли ви вказуєте про збирання коштів на ось цей спалений храм, да? Подається в золотих, ну, в золотих, да? За 1742 рік уже в рублях. Просто цікавий той аспект, що ось це явно же, що в 1722 році не всі, хто здавали кошти, здавали суто в злотих. Ну, а знака саме залишається стара традиційна Річ Посполицька, а вже в 40-х роках вона імперська рубль. Ось тут цікаве, це побіжне питання, да? Але це аспект ось цієї культурної домінації вуалі Речі Посполитої. Коли грошова одиниця, неважно, там явно здавали вже не тільки злотих, там здавали всі в усіх тих одиницях, яких у них були. В рублях, в талерах, бітих, не бітих. Тобто 20-ті роки це різні грошові одиниці, там розкрили зокрема і дістали. Ну, позначають це в, скажімо так, в польській грошовій номінації, а вже в 40-х це імперська. Мабуть, можу тут сказати лише, що маємо брак документів ранішого періоду, щоб можна було це відслідкувати, от як до цього. Таких документів просто немає, щоб от як списками йшли. Тому от 22-й рік. І зверніть увагу, як ви кажете, відкрили зокрема і пішли здавати. От зовсім ні. Знаєте, коли перші платежі згідно цього реєстру поступили в казну? В кінці 23-го року. Тобто указ був виданий у 1720-му. Врешті-решт реєстр вони уклали на початок 1722-го, не пізніше. А перші надходження в кінці 1723 року пішли. Зовсім не поспішали здавати гроші будь в чому, будь то в золотих, чи в рублях, чи ще в чомусь. Ну, це традиційно, це... Тут я вже як-то промовчу, це якось більше традиційно для української культури властиво. Ну, але з іншого боку, вони тільки прийшли з одного походу, там з Ладоги вернулися, тут вони їх в Сулак засунули всіх дружно, вернулися з Сулаку, тут їх в терський похід, той же Сулацький, знову почали збирати. От і реально для багатьох із них це був такий дуже сильний напряг, тому що там такі справи по 600 сторінок є, де описується, як готувалися ці походи, як вони збиралися, як вони пробували уникнути виходу в цей похід. І вони би уникли, якби Петро І не взяв під свій особистий контроль, як бунчукові товариші би йшли в оцей похід. І от він їх додавив, буквально додавив, впродовж 24-го і на початок 25-го року вони масово вийшли, як то кажуть, і живі, і мертві, і ненароджені, пішли навіть ті, кому під 70 було, вони ледь до Астрахані доїхали і сіли там, і просиділи в Астрахані, ну, тобто змушені були піти. Тому гроші їм було на що витрачати, в принципі. Вони ж реально не всі були такі багаті, там, як Марковичі чи інші. Той же Четвертинський, котрий князь, він не міг зрівнятися із вищим прошарком бунчукового товариства, бунчуковим товаришем, але грошей таких, коштів таких ним не мав. Він там серед в групі отих, що від 60 до 90 золотих здавали. Тобто заможність не така була у нього, хоча і титул родовий мав. Здавалося б, мабуть, якісь родові маєтності мали б зберегтись. Ні, таких не було. Тобто, ну, ментальність, не ментальність, самі умови їхнього життя на цей час теж були складними. Я їх розумію, що їм було зовсім не мед з цими походами. От. Ірина Іванівна, перепрошую, а цей Ян Четвертинський, він потомок того зятя Самойловича, Андрія Четвертинського? А зараз я не згадаю, не питайте. Краще подивлюся, а тоді скажу вам точно. Я пам'ятаю, що от у мене от таких титулованих уже старої знаті зовсім мало, і тому я на цю... І причому він в усіх реєстрах, він недовго тут фігурує, до початку 20-х і все. То він кругом прописаний от з князем, князь, титулатури дотримується дуже-дуже чітко. Але така, видно, що вже захудала гілка. Далі вони вже тут не фіксуються в товаристві. Дякую.
А скажіть, будь ласка, в часі презентації там було, ну, по-моєму, два портрета Бунчукових товаришів. От, мене цікавить просто, а наскільки серед цієї категорії стала в 18 столітті вже поширена оця практика появи портретів? Дуже поширена і збереглося достатньо багато портретів, тим більше, що вони ж до того особливо часто перебували на урядах, і це такі статусні родини в Гетьманщині. Портрети вони малювали, інше питання, що замовляли, інше питання, що до нас вони не дійшли. От, дійшли, знову ж таки, як і родинні архіви, так і родинні портрети певних родин, які зараз є там в музеях. Ну, гетьманів ми маємо там більш-менш портрети, і то деякі сумнівні, спірні. А от неурядова старшина, ну, тільки Бунчукове товариство, бо такі все-таки... їх вже зовсім мало, що таке ці 100-150 осіб на всю Гетьманщину. Це дуже мало. І багаті так точно замовляли портрети, замовляли поступово. Знову ж таки, про це є згадки, от, що замовляли парсуни в деяких документах. Ну, було таке. Це було для них, мабуть, як теж ознакою статусу. Але сумніво. Там ще через міста. Добре. Ну, ми вже працюємо. Przepraszam bardzo, ja muszę na inne zajęcia mnie gonią, także dziękuję wszystkim, pozdrawiam wszystkich i a szczególnie no, jedyną, która została kobietą, czyli pozdrawiam cię Irino i naprawdę mam nadzieję, że będziemy dalej współpracować. Dziękuję bardzo. Дякуємо. Дуже пану. Бардо дякуємо. І фактично ми працюємо вже, ну, другу годину. Я думаю, всі питання вичерпалися і будемо поступово закривати наш вебінар. Я надаю нашій шановній пані професор слово для завершення і далі вже підемо по процедурі закриття. Дуже дякую за таку цікаву і плідну розмову. За можливість, власне, виступити і обговорити деякі питання. Я не вперше ловлю себе на тому, наскільки ефективними стали такі вебінари і спілкування, хай не вживу, але ось так, тому що кожного разу, коли ми спілкуємося, наприклад, із паном Олексієм, то в мене з'являються нові ідеї для нових досліджень. Я дивлюся під іншим кутом зору, от як було з цими табелями. Доки ви мені їх перед очима не виставили, я якісь моменти, ну, не так звертала на них увагу, а тут раптом картинку побачила інакше. Тому дякую, що запросили, дякую за запитання, дякую за дискусію, за те, що я зуміла зараз винести для себе нові якісь питання і нові ідейки для нових досліджень. Це дуже плідно і цінно. Дуже дякуємо вам, по-перше, за доповідь, по-друге, за, між іншим, надзвичайно цікаву і презентативну доповідь. Тобто ваша доповідь якраз одна із тих, які би я брав за взірець щодо підготовки презентації і виголошення доповіді, запертям на неї. І дякуємо за приємні слова. Вебінар, в принципі, створений саме для комунікації між істориками і щоб ця комунікація була позитивної, надихаючої на подальші наукові розробки. На цьому ми завершуємо. Це був канал «Історичний вебінар», рубрика «Рання модерна доба Гетьманщина». Традиційно вебінар провів Владислав Яценко, кандидат історичних наук, голова історичної секції Харківського історико-археологічного товариства, засновник і головний редактор історичного вебінару. І тепер вже традиційно до всіх наших глядачів. Закликаємо вас підписуватися на канал. Підписуватися із дзвіночком, щоб ви знали про кожне нове заміщення відео на каналі. Ми будемо вам надзвичайно вдячні за поширення відео, за вподобайки. Окрема велика подяка за підписи під відео, за ваші коментарі. За коментарі, які містять питання, погодження з роботою вебінара, не погодження з роботою, за будь-які коментарі. Ваші коментарі і ваші вподобайки, вони одразу просувають відео. Вони YouTube так влаштований, що як тільки з'являються коментарі і вподобайки,
він просуває цей продукт всім тим, кому цікавий відповідний контент, хто вже зацікавився чимось подібним і зафіксував свою цікавість. В такий спосіб ви сприяєте просування каналу. Врешті, давайте будемо відверті, наша з вами активність – це запорука розвитку українського наукового сегменту на Ютубі. В даному випадку наукового і саме історичного сегменту на Ютубі. Всім, хто захоче нас підтримати, навіть мінімальним пожертвою в 10 гривень, ми будемо надзвичайно вдячні, бо ваші пожертви – це запорука подальшого існування нашого каналу. Такий, на жаль, українські реалії. Чи на щастя. На цьому всім дякуємо, лишайтеся всі здорові, отримайте щеплення, хто ще не отримав, не хворійте, читайте історичні книжки, пишіть тексти, передивляйтеся історичний вебінар. Дякуємо і всім до побачення. Дякую, на все добре, до побачення. До побачення.